Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаю вас, друзі. Традиційно у цій порі програма «Радіо День» в ефірі Українського радіо «Миколаїв» на хвилі 92 FM в обласному центрі та 105.9 у Первомайську. Ну і, звичайно, запрошуємо вас до розмови з нашими гостями. Працюємо у прямому ефірі, 769240, наш контактний телефон. Будь ласка, дзвоніть. Коли дороги у курортних селищах стануть якісними? Саме це питання обговорювали учасники круглого столу «Добрі дороги Березанщини. Пошук порозуміння», який 17 липня у п'ятницю пройшов в Березанській райраді. Сьогодні в студії програми «Радіо День» з'ясовуємо, які є досягнення та що, власне, заважає добрим дорогам на Березанщині та в інших курортних районах, які виклики реформування дорожньої галузі існують на місцевому рівні, ну і як громади та бізнес можуть вплинути на будівництво та ремонт доріг місцевого значення. Сьогодні в нашій студії Михайло Золотухін, голова громадської організації «Фонд розвитку міста Миколаєва». Вітаю вас. Доброго дня. І Олексій Сидорчук, заступник голови Березанської районної ради. Добрий вечір. І я вас вітаю. Прийом програми будемо намагатися зв'язатися із Володимиром Киливником, директором агенції місцевого розвитку Коблівської об'єднаної територіальної громади, та Сергієм Токаром, громадським діячем з Березанщини, який займається саме цим питанням дорогами на Березанщині. Отже, шановні гості, означили ми питання. Власне, давайте почнемо з того, чи є якісь зміни в якості ремонту та будівництва доріг місцевого значення, і що, власне, заважає зробити дороги саме такими якісними, проїзними, для того, щоб курорти отримали своїх відпочивальників, всі ті люди, які залежать від ситуації на дорозі, не страждали. Це і водії, і мешканці навколишніх сіл і селищ, так? Адже коли дорога розбита, це труднощі і дістатися до райцентру, і до лікарні, інколи в школу або в дитячий садок. Тобто люди відчувають незручності. Хто почне? Прошу. Олексій Сидорчук, заступник голови Березанської райради. Півтора роки тому разом з фондом розвитку міста Миколаєва ми запустили моніторинговий проєкт, який стосувався саме питання доріг. Ідея цього проєкту виникла в той день, коли жителі невеличкого курортного села Вікторівка не пустили дітей до середньої школи в селі Лимане. Туди переїхали представники місцевої влади, районної влади. Цей резонанс призвів до появи нашого проєкту. Не пустили саме через те, що була дорога неякісна? Вона була жахлива, і на ній було списані чималі кошти. Була невідповідність нового ремонту дороги і того дороги, по якій дітей навіть батьки не пустили до школи. Тобто боялися за їх безпеку? Ну, звісно. Потім в процесі реалізації нашого моніторингового проєкту було досліджено, було опитано жителів 8 старостинських округів Коблівської і Березанської громади, де ми почули думку старост, депутатів і громадськості. В процесі даного проєкту наприкінці минулого року в обласній програмі передбачено на ремонт дороги, навіть не ремонт дороги, а на будівництво нової дороги між села Вікторівка Березанської громади до села Рибаківка Коблівської громади. Бо фактично село знаходиться на периферії Березанської громади, але економічно тяжіє до Коблівської громади. Ну, процес добровільного створення громад призвів до того, що невеличке село опинилося на периферії сусідньої громади і не в межах. І на цей рік передбачено понад 4,5-5 кілометрів будівництва нової дороги, яка з'єднає невеличке село Вікторівка із Рибаківкою, курортною Рибаківкою. Це невеличке досягнення. Що це дає громаді, перш за все? З одного боку, ми розуміємо, що громада теж має взяти участь, якщо є гроші. Якщо цих грошей не передбачено, що робити? Просто звертатися з протягнутою рукою? Чи є якісь все ж таки важелі впливу на те, щоб з бюджету обласного чи державного бюджету кошти, які передбачені на будівництво доріг, виділялися кошти саме ось на ці місцеві дороги? Ну, по-перше, по рецепту, значить, смачно.
є вимоги національного законодавства, і то для того, щоб отримати гроші на утримання доріг місцевого значення, дорог між населеними пунктами, повинна бути цільова програма, повинна бути у стратегії визначені ці роботи, і повинна бути технічна документація та паспорта доріг. Якщо це є важливим аргументом для діалогу з державою, службою автодоріг, щоб знайти те саме порозуміння, і є передбачений механізм співфінансування. Якщо є кошти, хоч невеличкі, у самій громаді бюджеті чи приватні кошти, кошти державні, то можна говорити про те, що проблема може вирішитися. І от сам наш був цей проєкт, щоб розібратися, де чия дорога, хто за що відповідає. І був дан головний рекомендація, що Коблівська, що Березанська громада, наведіть, будь ласка, лад документації. Тобто паспорти доріг. Саме місцеві громади і адміністрації мають робити ці паспорти доріг? Чи це у дорожньої служби вони мають бути і є вже? Ну, по-перше, це розпорядник коштів і балансоутримувач має ці паспорти затвердити. В принципі, це як картка хвороби. З цього паспорта буде зрозуміло, коли робився ремонт, чи який саме, угу. Хто відповідає, що порушені ці строки. І та система укладання доріг. Там, коли ми був цей конфлікт навколо дороги 0 до Березанського лиману, ми було побачили, що селищна голова не мав ніяких важливих впливу, як і мешканці на ці дороги, тому що в угоді не було прописано, як саме ці санкції нерадівим подрядникам, та були розбудовані, не розбудовані цивілізовані відносини між громадою, державою. Отут до Олексія Сидорчука, як до представника місцевої законодавчої влади, заступника голови райради. Чи є можливість якось вплинути вам, ось саме місцевим депутатам, чи це має робити адміністрація району? З іншого боку, ми знаємо, що зараз райони скасовуються, їх залишиться тільки 4. Хто, власне, має ось цей паперовий ком розгорнути і знайти всі ці документи для того, щоб дійсно, згідно із паспортами, і згідно із програмами, які розробляються, ремонтувати місцеві дороги? Станом на зараз ми бачимо, як на очах тає місцева виконавча і місцева представницька влади. Якщо нас 5 років, коли обирали, ми мали певні повноваження, потім було створено одну громаду, влада поступово перетікала в одну громаду, потім поступово перетікала в другу владу, але ж зрозуміло, що там ці функції їм не було передано, і там не з'являлися спеціалісти. І одночасно наприкінці минулого року було оптимізація місцевих адміністрацій, було скасовано цілі управління економіки, управління промислового комплексу. Фактично спеціалістів не прибавилось там і не прибавилось там. Тобто фактично ми маємо вакуум влади, на жаль. Ну ось зараз, коли не буде вже районів, а будуть тільки об'єднані територіальні громади, там є все ж таки фахівці в громадах, які могли б займатися дорогами? Чи це зараз таких фахівців? Поки що питання. Зараз таких фахівців немає. В ході круглого столу особисто я піднімав питання, якою є модельована структура громади і чи передбачено це. Кожна громада буде за сама вирішувати, але це складне питання, тому що руки завжди не доходять до таких важливих питань. Я сподіваюся, що, мабуть, на це може бути структура при укрупнених районах. Район, який буде включати місто Миколаїв і наші райони, Очаківський, Березанський, Новоодеський і Вітовський, я думаю, там з'явиться така структура, яка буде над громадами це робити. Ну, можливо, буде управління інфраструктури, да, яке буде займатися всіми питаннями, да. Але зрозуміло, що тут додасться проблем, адже районів багато. І якщо в районі було таке управління, вони знали свою проблематику, свого району, знали всі дороги, всі слабкі місця. А тут треба буде дуже ретельно вивчати заново все. Фактично, зараз на Березанському районі, який розділиться на дві громади, Коблівську і Березанську,
навпіл поділиться, спеціалістів не з'явиться. Фактично ці повноваження, звісно, перейдуть на рівень Миколаївського району, там і фахівців більше, і там, мабуть, відповідальності буде трошки більше. Добре, ну ось ми говорили про Березанку, ви точніше нам її представляли, а зараз у нас на зв'язку, я так розумію, вже є директор агенції місцевого розвитку Коблівської об'єднаної територіальної громади Володимир Киливник. Ще нема, зараз за 2 хвилини з'явиться, тож почекаємо. Зараз, так, є Сергій Токар, так, громадський діяч з Березанщини. Ну, завершимо тоді Березанщиною. Сергію, добрий день. Добрий день. Ну, ви, мабуть, фрагмент нашої бесіди чули з Олексієм Сидорчуком, заступником голови Березанської райради. Ви як громадський діяч, який переймається питаннями місцевих доріг, що можете сказати, які виклики сьогодні реформування дорожньої галузі існують саме на місцевому рівні, саме на прикладі вашого району? Ну, я вважаю, що виклики, які на даний час в Березанському районі, в частності в Березанській громаді, це існує. Ну, можна сказати, це рух вагового транспорту, а саме будівництво електростанції на території громади, за що транспорту розрушаються ну, наші дороги. Я просто хочу привести приклад на прикладі других районів та других громад. У них передбачено встановлення знаків, які обмежують рух транспортних засобів при конкретному температурному режимі. Прикладом можна привести, що в Веселинському районі існують такі знаки обмеження руху вагового транспорту при определеній температурі. Транспорт рухається лише ночі, так як це зменшує руйнування іменно асфальтного покриття. Я вважаю, це основна проблема. І працівники поліції можуть зупиняти і штрафувати транспортні засоби і водіїв, які рухаються. Ну, ось це. А що стосується виділення грошей, і ось Михайло казав про паспорти конкретних доріг, які ну, вже як колись ремонтувалися, тобто гроші на них виділялися, а паспортів нема, і важко зрозуміти, що власне з цими дорогами відбувається. Тут є якісь питання і проблемні питання? Ну, взагалі, я не спеціаліст в присвоєнні паспортів дорогам. Лише можу зазначити, що на проведення інвентаризації цих доріг... Ну, саме про це йдеться. Паспорт – це, власне, інвентаризація, так. Да, проведення інвентаризації доріг і дороги, які проходять через, ну, наприклад, через СНТ Березанка. Воно визначається майже всі дороги місцевого значення, ну, які відносяться до громади балансу утримуються. Але ж через Березанку проходять такі вулиці, як Суворова, об'їзна дорога, вони не відносяться, вони відносяться до балансу служби автомобільних дорог. І, але ж на цих дорогах проживають і мешканці Березанки. І в даному випадку виникають такі спірні питання щодо балансу утримання, хто утримує ці дороги. Наприклад, громада хотіла б зробити ці дороги, але ж вона не може зробити, тому що буде нецільове використання бюджетних коштів. Так, тобто будуть санкції, так. Зрозуміло. Так. Питання саме в цьому і полягають, щоб узгодити, по-перше, законодавчо все це, з одного боку, з іншого боку, ну, треба мати бажання цим займатися. Сергію, так. Дякую вам за участь у програмі. Дякую. І бажаю успіху. Ну, ось, пане Олексію, Сергій Токар, громадський діяч з Березанщини, зокрема, торкнувся ось температурного режиму, який намагаються і в місті Миколаєві, і в інших великих містах вводити. Тобто, якщо температура перевищує 28 градусів в день, то в день не пускають в містах, ну, намагаються принаймні. Є, звичайно, випадки, коли ми бачимо, що транспорт іде, але, ну, принаймні, вимога така є. 28 градусів на відстійник, і там чекає, поки температура не знизиться. Сергій Токар сказав, що в районах, ну, на Березанщині, зокрема, це
цього не дотримуються, і це псує дороги, можете підтвердити. І як з цим боротися? Чи можливість є якась? Це практика сусідніх районів. На Березанщині це дійсно не витримується, тому що у нас дійсно невеличкий район і невеличкий районний центр. У нас слабкий громадський контроль, і влада має обмежені можливості, на жаль. Зрозуміло. Ну ось тут ми підійшли до того, що створені вже об'єднані територіальні громади. Вони мають вирішувати ці питання самостійно, але ми розуміємо, що, наприклад, поліції ж власної в громаді нема, а тільки поліцейські і представники Укртрансбезпеки можуть, наприклад, зупиняти цей великоваговий транспорт, так, його, наприклад, спрямовувати у відстійник або просто забороняти рухатися. Інші які засоби? Тільки перекривати дороги, наприклад, з якимись підручними методами, або люди будуть ходити, як на переході пішохідному. Це не вихід, так? Це перекривати повністю дорогу і для інших транспортних засобів, це незаконно. Ось тут, чи може знайти громада, селищна рада, наприклад, Березанська, якісь точки дотику з державною владою, з поліцією, з перевізниками, з усіма, хто зацікавлений у дорогах і хто ними користується, Михайло? Ну, по-перше, служба технічного нагляду, ті от ремонтні дороги, роботи, які проводилися, повинна здійснюватися технічний нагляд, тому що посадовці та громадськість не завжди розуміються на специфічних питаннях, а то, хто повинен розібратися, цих кадрів теж немає. Тому є вихід самі посетити на аутсорсинг, тобі ж знайти ці організації чи установи, хто буде здійснювати технічний нагляд. І тут саме актуальне становиться саме механізм співпраці об'єднаних громад. Ну і тільки об'єднаних громад, але і співпраці з органами державної влади, з обласною державною адміністрацією, служби автодоріг. І великим чином є в законодавстві прописаний механізм публічно-приватного партнерства для будівництва нових та експлуатації доріг та можливість співфінансування ремонту та експлуатації саме цих доріг. От саме цей механізм можлив і доцільний. От кажучи, якщо не вистачає коштів у місцевої громади, на, тому що владнати цю справу, гуртом та батьки бити. Тому ми цей круглий стіл, 24 липня буде такий же подібний круглий стіл для обласного вже обласного рівня. Це завершальні заходи проєкту за підтримки фонду відродження, і саме ми основою цього проєкту знайти порозуміння за технологією медіації, щоб почули один одного. Тому що якщо перший крок – це зрозуміти потреби кожного учасника процесу. Коли було перекриття доріг, ми зрозуміли, що селищна голова не має жодного механізму впливу на якість роботи підрядників, якщо це стосується дорог загального користування обласного значення. І це потрібно прописувати в угодах, це потрібно прописувати в документах, і ми допоможемо саме владнати. Ну ось, до речі, ви почали згадувати ось саме співпрацю замовника і підрядника. Я знаю, що фахівці Фонду розвитку Миколаєва проводили аудит використання коштів саме на дорожні роботи. Не тільки на Березанщині, а взагалі і в інших районах, я пам'ятаю, Вознесенській громаді, в інших громадах. Ось, якщо говорити про типові порушення, які виявив аудит цей, що можна відзначити? Наскільки ефективно гроші використовуються? І взагалі, чи можна якось це контролювати саме громаді для того, щоб розуміти, що ці гроші, які виділяються на будівництво доріг, йдуть не комусь на будівництво будиночка чергового або першого, але великого, а саме на дороги? Ну, по-перше, аудит виявив, що на місцевому рівні ми дуже далекі від виконання вимог національного законодавства. І тому перша рекомендація, що на рівні обласної державної адміністрації, що на рівні міста Миколаєва, Вознесенська, Баштанці, Березанки, Коблєва, це
звернути увагу на матеріальну частину, на той, що зазрілося оці саме цільові програми, щоб у стратегії, щоб це саме ланцюг документації. Тому як-то прозорість, відкритість та підзвітність – це можливості оцінити, як ефективно чи неефективно. Якщо ми будемо просто витрачати кошти, проводити тендери, а потім не будемо контролювати, то ніяких коштів не вистачить. От час зараз президент говорить, що є дуже великий пріоритет саме будівництва доріг. І дуже забагато коштів, навіть в умовах ковіда, буде виділено саме на це. Але якщо не буде налагоджено врядування, це буде прикрою історією марнотратства. Ну ось Олексію Сидорчуку, як представнику саме громади районної Березанської, що ви можете додати? Чи дійсно неможливо так якісно контролювати, чи це є можливим? Два слова. Які у вас, власне, можливості? Я просто хочу трошки про інше сказати, але важливо. Багато реформ, які започаткувалися в 2014-2015 роках, пригальмувалися, тому що не було проведено найголовнішу реформу. Реформу дорогу, реформи оптимізації, освіти, медицини не пішли далі засідань і круглих столів, тільки тому, що не можна було проводити жодних здвигів при відсутності реформи дорожньої галузі. Це дуже важливо. Я хотів про це просто сказати в початку, але... Ну, а в чому, власне, має полягати? Ось для вас, як представника самоврядування місцевого, в чому має полягати ця реформа? Більше прав громадам, більше прав місцевому самоврядуванню? Віддати взагалі всі дороги на місця, це ж неможливо, є дороги державного значення, які мають бути так під контролем держави. Що тут треба робити? Тут треба передати дороги з повноваженнями і ресурсами. Просто передати дороги – це провести знову реформу. Тобто головне для будь-якої місцевої влади, об'єднаної громади чи райради, як в даному випадку ви, яку представляєте, це мати фінансовий ресурс для того, щоб впливати на якість дороги. Ремонт, будівництво нової, якщо це потрібно, між маленькими селами, наприклад, внутрішньорайонні дороги, які також, якими користуються в тому числі і ті ж виробники, наприклад, сільгосппродукції, адже великовагові машини, які їздять по місцевим дорогам, в об'їзд інколи центральних доріг, вони ж розбивають ваші дороги. Да, тут ще треба додати, крім того, що ви сказали, треба ще додати софінансування і треба додати публічно-приватне партнерство. Той крупний бізнес, який заходить зараз на Березанщину, одна вітрогенеруюча компанія, інша сонячна компанія, зараз останні події показують, що поки не сіли за круглий стіл і місцева влада не домовилась, ніяких гарних доріг там бути не може. Тому повинне публічно-приватне партнерство, коли крупний бізнес заходить і заробляє на даній території, він просто зобов'язаний. Він має поділитися. Він просто зобов'язаний зробити нормальні дороги на цій території. Зрозуміло. Ну, зараз ми говоримо про те, що все ж таки з одного боку проведено реформу децентралізації, і громади отримали більше повноважень, більше ресурсів в той же час. Але зараз може, як на вашу думку, пане Олексію, може це трохи загальмуватися у зв'язку з тим, що йде ось реформа саме з районними адміністраціями, які скорочуються. Чи буде більше порядку, чи якось на вашу думку, який погляд, так би мовити, з місця на те, що відбувається? Ось 4 райони замість 19 залишаються на Миколаївщині. Це буде сприяти більшому порядку, чи попервах буде складно? Нам дуже складно, тому що ми мешканці найменшого району по населенням і по райцентру, а нас долучають до півмільйонного міста Миколаєва. Чи загубимось ми от такий саме острах жителів Березанщини? Як будуть надавати послуги Березанщині, яка була самостійним районним центром впродовж 90 років, а зараз буде периферією великого гігантського Миколаївського району? Більшість наших жителів глибинки з острахом відносяться. От зараз це тема номер один. Як бути в Березанському районі в майбутньому надрайоні. І багато хто не розуміє. Багато питань і дуже багато таких остраху. Зрозуміло. Тобто питання є, і питання, вони поки що такі носять організаційний характер, але в далекій перспективі це буде важливо. Як саме будуть побудовані взаємовідносини, так, між нині існуючими районами
і одним ось цим великим районом, який виникає? Традиційні райони, які існували станом на вчора, їм 90 років. Це традиційна глибинка, там життя йде розмірено, плановано далі. Зараз дуже швидкий час, швидких змін, і люди просто не встигають за цими змінами. Це психологічно важко. Може, воно б нічого погано не несло, але людям важко перебудуватися з одного стану на інший. Отже, давайте, підсумовуючи все сказане, по 30 секунд, пане Михайло, що необхідно зробити, ну, 2-3 кроки, дуже коротко, для того, щоб все ж таки дороги стали кращими? Ну і це ж запитання до вас, пане Олексій. Ну, по-перше, прицепти, дещо смачно. Нужно користуватися чинним законодавством та навести лад документації і налагодити систему технічного нагляду та контролю, прозорість, відкритість та підзвітність та порозуміння. Знайти порозуміння – це можливо, якщо ми щирі в документації. Пане Олексію, ваша точка зору? Додам, дуже велике кадрове питання. Ми зараз маємо великий кадровий голод, і ці питання кадри або прискорюють, або пригальмовують. Зараз ми маємо кадровий голод, тому ми маємо пригальмування всіх реформ. Переконаний, що тільки на рівні великого району є ці кадри, і тому тільки починаючи з Миколаєва і вище, можна ці питання вирішувати. На рівні невеличких колишніх сільрад, які стали центрами громад, там нема що робити. Тому це питання може тільки заговоритися, але не вирішуватись. Зрозуміло. Шановні друзі, сьогодні намагалися у програмі «Радіо День» з'ясувати, як зробити місцеві дороги кращими. Можливість є, головне цим займатися, мати бажання, мати кадровий потенціал і підробити, не підробити, а вдосконалити законодавство. Тоді все буде добре. Михайло Золотухін, голова фонду розвитку Миколаєва, був сьогоднішнім нашим гостем. І Олексій Сідорчук, який є заступником голови Березанської райради. Щиро дякую вам за те, що приїхали і взяли участь у нашій програмі. На цьому все. Гарного вам вечора. До наступної зустрічі в ефірі. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».